Комунальне підприємство дорожньо-експлуатаційне управління продовжує ямковий ремонт вулично-дорожньої мережі міста. Зокрема, на проспекті Героїв Чорнобиля, по вулиці 77-ї гвардійської дивізії, по вулиці військових будівельників, Талінському кварталі та інших проблемних місцях. До того ж, вже розпочато ямковий ремонт дороги на Якір. Ну, в обі кінці у нас вийде порядка 12 кілометрів. Да, багатострадальна дорога, яку дуже багато просили, ми до неї добрались. Сегодня будем работать, я надеюсь, до конца следующей недели мы закончим этот объемчик работ. Технология у нас одна, отработана уже годами. То есть мы вырезаем ямы, чистим, продуваем, заливаем эмульсией и потом кладем асфальт. Асфальт мы сейчас кладем заводской, не свой. Не работаем с рециклером на этой дороге, а работаем именно с покупным асфальтом. Не так давно відремонтували також ямковий ремонт, зробили дороги на Мокшинівку. Як вона себе показує? Чи перевіряли ви взагалі стан? Як воно стоїть на місці чи ні? Дорога показує себе хорошо, нехорошо себе показують. Это те грузоперевозчики, которые с перегруженными машинами пользуются той дорогой. Я уже на Фейсбуке писал о том, что такое отношение к дороге, к нашей работе недопустимо и возмутительно. То есть мы делаем, мы ставим знаки о том, что грузоподъемность не более там должна быть 5 тонн, а ездят 50, 60, 70 тонн зерновозы, лесовозы. И мы обращались к ним, и фотографии выставляли, ну, как бы... Совісті ні, значить ні. За таких умов, якщо ці автівки будуть продовжувати їздити, наскільки вистачить ямкового ремонту? Ну, то, що ми робимо, все одно буде стояти. Ну, буде рядышком ламатися. Я вже це неоднократно говорив, що так працювати не можна, відноситися до роботи. Вот. Ну, не предназначена ця дорога для таких машин. Це не предназначено для пісковозів. Та не предназначена для таких весов. Но, я не знаю, у мене нічого сказати по цьому поводу. Совісті ні, і все у людей. За той час, коли ми знімали сюжет, повз нас проїхало близько 5 великовантажних автомобілей. Загальна вага та швидкість кожного з яких явно перевищувала норми дозволеного. А відтак зрозуміло, що вже зовсім скоро дорожнє покриття в цьому напрямку знову потребуватиме ремонту. Розірвати це замкнене коло можливо лише за умови встановлення вагової рамки, яка дасть змогу контролювати пісковози та лісовози і накладати штрафи на їх власників. Кожне з таких порушень може принести державі від 8,5 тисяч гривень за умови відсутності дозволу на перевезення у підприємства, що дасть змогу в подальшому зробити якісний ремонт дорожнього покриття.